Іван Авраїмов – студент Хмельницького національного університету. Він навчається на кафедрі фізичної та ерготерапії. Ця спеціальність дозволяє допомагати людям покращити їхнє життя після там травм, інших там хворіб. Після лекцій на студентів чекає практичне заняття. Відбуватиметься воно ось у цій лабораторії. Це більше для практичних занять студентів. Так, ми вчимося, до прикладу, на візочках технікам переміщення, також різні засоби, да, ми використовуємо одне на одному, щоб беремо ролі пацієнтів, так, і фізичних терапевтів, і пропрацьовуємо різні ситуації. Обладнання, яке є у лабораторії, придбане за грантові кошти Європейського Союзу. Його вартість близько 2 мільйонів гривень. До прикладу, ось цей мобільний електричний підйомник коштує 130 тисяч гривень. Який допомагає людині, яка знаходиться у візку, підніматися сходами вгору або спускатися зі сходів вниз. Він може працювати автономно до 8 годин на одному заряді батареї. Приміщення моделює побут людини з інвалідністю, вбиральня та ванна із необхідним допоміжним обладнанням. Також є адаптована кухня. Там є певна особливість, оскільки вона є, і чому ми її називаємо адаптована, оскільки там прилаштовані певні механізми, які дозволяють людині на візку якісно і оптимально підібрати собі робоче положення, робочої поверхні на кухні. Також можна і підібрати висоту підвісних тумбочок. Подібні лабораторії є у навчальних закладах у Дніпрі та Дрогобичі. Вищі беруть участь у міжнародній програмі «Ерготерапія» проєкту «Erasmus+ K2». В її рамках викладачі їздять за кордон на стажування. Навіть в цей для нас непростий час, в умовах війни, вже було 2 відрядження на стажування викладачів. В Брюгі, в Бельгії, відбулось перше стажування, і, відповідно, тільки що вони приїхали з Порту, з Португалії. Метою того стажування було навчити вчити тих наших здобувачів освіти, які здобувають освіту на цій, власне, освітній програмі. Поки що лабораторією користуються тільки студенти ХНУ. Надалі це зможуть робити і хмельничани. Тут вони вчитимуться, як допомагати людям з інвалідністю. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.